У нас з'явився коментар від адміністрації американського президента Джо Байдена стосовно умов вступу України до НАТО. На найближчому брифінгу, на найсвіжішому брифінгу Джон Кірбі, якраз який є фактично представником адміністрації Байдена з питань оборони і безпеки, коментував цю тему, оскільки гряде новий саміт НАТО, ювілейний саміт у Вашингтоні. І ось після самітів міжнародних зустрічей у Європі, Група 7, згодом саміту миру у Швейцарії, який у неділю лише закінчився, ми вже чекаємо на наступну міжнародну подію, де Україна буде присутня, але вже, скажімо так, не перше таке, не те, що підготовка, попередження, або, власне, коментар такий не перший лунає з боку наших американських партнерів про те, щоб Україна на цьому саміті не вимагала забагато, не очікувала забагато. Запрошення до НАТО не буде, і щоб у нас не було такого розчарування, як після саміту у Вільнюсі. Буде йтися про поступове зближення і інтеграцію України до Альянсу. Цей процес триває і зараз, але от, власне кажучи, питання про те, коли ж Україні очікувати повноцінного запрошення і членства до НАТО, ці питання постійно лунають і не лише на адресу безпосередніх функціонерів Альянсу і генсека Столтенберга, але і в першу чергу до представників адміністрації президента США. Це питання адресують журналісти, і це зрозуміло, адже Америка є фактично зараз таким основним стейкхолдером Альянсу і країною, яка вкладається найбільше, про що Трамп не втомлюється нагадувати, так, країну, яка вкладається найбільше ресурсно і фінансово у підтримку, власне, функціонування Альянсу. Отже, Джона Кірбі запитали, яке майбутнє України у НАТО варто очікувати найближчим часом, і чи варто очікувати запрошення, вступу, і коли. І от що він відповів на це питання, можемо послухати пряму мову. НАТО – це майбутнє України. Є багато речей, які потрібно зробити, перш ніж вони зможуть приєднатись до Альянсу. По-перше, Альянс і США говорили про те, що ми робимо все, щоб це стало можливим. Потім, коли війна закінчиться, важливо, що, схоже, вони все ще матимуть довгий кордон з Росією та законну загрозу безпеці українського народу. Власне, позиція така хронологічно і логічно вона виглядає так, що Україна має спочатку перемогти у війні з Росією, завершити цю війну, а тоді вже будемо говорити про повноцінне членство України в НАТО. Не раз ми цю позицію чули від наших західних партнерів, від Сполучених Штатів зокрема. І тут можна, звичайно, саркастично зауважувати, що, мовляв, будь-хто може разом із НАТО проти Росії воювати, розраховувати на перемогу, будь-яка країна, адже тут парасолька НАТО підтримує всіх і кожного, а ти спробуй проти Росії боротися наодинці без підтримки такого потужного оборонного альянсу. Зрештою, якщо ми Росію переможемо, то для чого нам цей оборонний альянс? Але ми розуміємо, що протистояння з Росією, воно у нас вічне, вікове фактично. І після проміжної перемоги, скажімо так, от у цій війні, яка триває зараз, розраховувати на те, що у нас далі будуть складатися стосунки із цим сусідом, з дозволу сказати, спокійно і конструктивно, не доводиться на це розраховувати. Тому НАТО нам стратегічно потрібен, цей альянс, і членство в НАТО потрібне Україні. І очевидно, що цей шлях продовжиться і далі, незалежно від тих подій, які будуть відбуватися цього і наступного року. Потрібно розраховувати дійсно на тривалий шлях і на успішне його завершення. А коментарі Джона Кірбі чи інших представників адміністрації американського президента, вони лише мають, скажімо так, дещо приземлити наші очікування і зробити їх більш раціональними, практичними, і, власне, Україну спонукати до того, аби ми розрахували цей шлях правильно, провели необхідні внутрішні реформи і, зрештою, досягли своєї мети членства в Альянсі. Зрештою, нашою метою є просто безпека і обороноздатність України. Якщо НАТО цьому сприяє, тоді рухаємося у цьому напрямку. У Путіна, власне, зараз інші союзники. НАТО – це стратегічний суперник і ворог для Путіна, і Сполучені Штати так само. Але є у нього ті країни і ті режими, з якими Москва досі спілкується, співпрацює, які не цураються Кремля. І от серед них, звичайно, що виділяється своєю такою ексцентричністю, одіозністю
Північна Корея або КНДР, Корейська Народно-Демократична так звана республіка. Путіна там сьогодні чекають як дорогого гостя. От ми бачимо, як вулиці Пхеньяна вже прикрасили, з дозволу сказати, такими банерами з зображенням бункерного карлика і цими триколорами російськими. От порожні, абсолютно апокаліптично, утопійно, антиутопійно порожні вулиці Пхеньяна виглядають сьогодні ось так. Страшне видовище, абсолютно пустельні якісь вулиці, вичищені від людей. І ось вже в аеропорту якісь співробітники північно-корейського уряду і спецслужб чекають там на Путіна, вивісили прапори Росії і Північної Кореї. Ну, все це, звичайно, моторошно виглядає. Нагадує, власне, про те, що і Україна колись в подібному просторі жила Радянського Союзу, де от така агітація вулична, так, і от такі от банери так само панували абсолютно у зовнішньому просторі. І зараз бачимо, що от чекають Путіна. Такі плакати повитягували, на кожному стовпі повисіли. Краще би Путін безпосередньо висів на цих стовпах або на одному із них. Але якраз пишуть і західні видання, власне, і російські, про те, чого ж очікувати від цього візиту Путіна до Пхеньяна, до його дорогого партнера Кім Чен Іна. Російський диктатор Путін рушає до КНДР якраз на тлі повідомлень про те, що Північна Корея нарощувала останнім часом поставки боєприпасів до Росії. І йшлося буквально про багатомільйонні масштаби такі поставки снарядів, боєприпасів, які потрібні були для російської артилерії на фронті. І, ймовірно, що Путін хоче продовжити таку співпрацю. Наразі зараз, за словами помічника Путіна Юрія Ушакова, програма візиту диктатора російського до Пхеньяна буде дуже насиченою. Це ми цитуємо, власне, Кремль. У складі російської делегації буде перебувати і міністр оборони відносно новопризначений Андрій Білоусов. Шойгу вже не їздить нікуди. У нього зовсім інший статус тепер у російській цій верхівці, так званій еліті. Ну, а от Білоусов поїде знайомитися з новими партнерами до Пхеньяна і нарощувати з ними співпрацю, власне, передачу боєприпасів. Це те, що цікавить якраз росіян у Північній Кореї. Снаряди, можливо, ракети різноманітні, які Корея передавала, Північна Корея, завжди треба уточнювати, передавала на Москві, передавала Росії.